Уже 30-й рік поспіль Карітас Тернопіль разом з небайдужими людьми, з тими, хто розуміє значення і важливість виховання дітей, організовують акцію з нагоди свята Святого Миколая, розповідає владика Теодор. Це чудове свято для наших дітей. Ми особливо раді, що є можливість у цей складний час війни принести дітям частиночку тепла, частиночку несподіванки. І саме хотілося б, щоб ця акція могла бути не просто таким одноразовим явищем, адже Карітас, він кожного дня робить добро для людей, для дітей. Цією акцією ми хочемо запалити інших. І, власне, таким чином мають на меті закликати інших робити добрі справи та дарувати свято, особливо дітям. Дорогі наші найкращі в світі діти, ми щиро хочемо вас привітати цей переддень свята. Чекайте, я забув, яке то свято завтра? Розпочали захід із молитви. Цьогоріч для дітей-героїв, внутрішньопереміщених, дітей-сиріт, малозабезпечених сімей та людей літнього віку Карітас підготував подарунки та святкову програму. Бачу, діти є тут милі і привітні, і красиві. Тож за вашу, діти, ласку подарую вам я казку. Учасники проєктів Карітасу Тернопіль діляться. Зараз діти найбільше чекають на мир та перемогу. Перемоги всі хочуть. Головне молитися за перемогу і вірити в неї. Не незабаром стане. Вистава сподобалась, весела, гарний звук. Сам більше сподобалось піаніно. Велика повага людині, яка грала на піаніно. Я хотіла Святого Миколая. Льодянку, кульчики, миру, щоб війна закінчилась. Це головне. Мені сподобався дуже сильний подарунок. І вистава дуже була гарна, приємна. Дуже співали гарно, танцювали гарно, розказували. На фортепіано грали гарно. Постійними учасниками є й двічі внутрішньопереміщена сім'я Сидоряк. Спочатку вони виїжджали з Луганщини, а потім з Харкова. Тепер проживають у Тернополі. Малеча радіє отриманим подарункам. Мені сподобалася ця казка про козу Дерезу. Мені сподобався ваш подарунок від Миколая. Дякую вам щиро. Вже 30 рік поспіль ми знаходимося в місті Тернополі. Ми родина переміщених осіб з Луганщини, вже двічі з Харкова, дитина з Харкова народилася. І дякую вам величезне, дякую за підтримку, за ваші проєкти. Загалом в рамках такої щорічної акції подарунки отримали 450 дітей та 100 людей старшого віку.